Напишете мені, як це виглядає. Споку. Ну і не потрібно забувати, навпаки, пам'ятати і гордитись тим, що перший український космонавт, це Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Саме він зробив так, щоб у космосі побачили наш герб, прапор і почули наш гімн. Я пам'ятаю, я ще в школі навчався, і ці фотографії нам показували з прапором Каденюка в космосі. Це просто вау. Мене коли в дитинстві питали, ким я хочу стати, то я казав або президентом, або космонавтом. Угу. Я вже виріс, а ще діло в мене. От і непочатий край, Ігор. Ранкове шоу. Хеппі ранок. На Хіт FM. Найкращі моменти за тиждень. When you think of health, where does your mind go? To the doctor's office or to your community?